А у Польщі змінюють правила в'їзду до країни. З наступного тижня для перетину кордону вимагатимуть довідку про негативний тест на COVID-19. Про це з посиланням на урядові джерела повідомляють місцеві ЗМІ. Зокрема, зазначають, людина з негативним результатом не відбуватиме карантин після в'їзду до Польщі, а у разі ж відсутності тесту – обов'язкова 10-денна ізоляція. Раніше в Польщі зазначили, в країні розпочалася третя хвиля коронавірусу.